Трагедія сталася біля цього будинку. 42-річний Володимир Вертюк разом із другом йшли вулицею. Та несподівано на дорозі трапилася справжня пастка. Я пішов вперед, він йшов ззаді за мною. Ми говорили, він перестав говорити, я повернувся і бачу, як він зачепився ногою і падає, зашпортався, і падає прямо туди спиною в яму. Я одразу вскочив до нього. Бачу, він не дихає, хрипить тільки. Я з того всього вискочив до жінки, жінці сказав, щоб викликали швидку. Я назад взяв полотенце і вернувся назад, щоб зупинити кров. Юрій запевняє, два котловани біля під'їзду вирили працівники теплокомуненерго. Мали проводити ремонтні роботи. Ями дошкуляли мешканцям кілька днів. Лише менше комунальники здогадалися огородити з одного боку. Інша немов чекала на свою жертву. Нічого не робили. От купа землі лежала, відкрита площа так, як була, ті котловани так і були. Тут було загорожено, тут взагалі нічого. Потім, коли приїхала поліція, вчепили ленточки. Прохід був не більше півметра, бо тут лежала земля і тут одразу була та яма. Андрій одразу примчав на місце, щойно почув, що з другом сталася біда. Якраз була поліція, вони загороджували вже ленточками, обв'язували цю яму. Вона була не загороджена. Яма десь глибиною в 2 метри і довжиною десь 3 метри. Подивившись, там внизу бетонна плита. Тобто побачив, вона вся в крові. Винуватих 100% потрібно наказувати. Володимира забрала швидка, чоловіка одразу прооперували. Травми виявилися надто тяжкими. Роздроблені кістки черепа пошкодили мозок. При таких травмах прогнозувати щось важко, тому що ми не можемо подивитися і оцінити стан речовини мозку. У комунальному підприємстві теплових мереж неохоче коментують трагедію. Кажуть, їхні працівники проводили заплановані ремонтні роботи теплотраси. А от чи встановили вони огорожу належним чином, не знають. Я не був на місці і не можу говорити, чи були загороджені, чи не були нагороджені. Через то я кажу, це встанові слідство. Були загороджені, не були загороджені. Воно цілу ніч. Без охорони. У нас випадки такі, забирають ті огорожуючі собі, люди крадуть. Жінка Володимира у трагедії винуватить тепловиків і вимагає, аби вони понесли покарання. Я звинувачую тих людей, які не обгородили тую яму. Тому що тільки це їхня вина. Тому що яма велика. Будь-хто міг йти, впасти, зашпортати, зима. Болото, сніг, і покалічитися. Так йому вийшло, що він впав на голову. Я тільки надіюсь на Бога і на лікарів, бо надіюсь, що буде все добре. Та, на жаль, дива не сталося. Володимир Вертюк таки помер в лікарні, так і не приходячи до тями. Без батька залишилося троє неповнолітніх дітей. У поліції відкрили кримінальне провадження. Після смерті чоловіка статтю перекваліфікували на вбивство. А це значить, що і винним загрожує найжорсткіше покарання.